Мені оцей мікрофон дуже незручно так. Треба щось придумати таке, як в тебе. Але я не знаю як. Цю землю вже давно, 2000 років назад, з одною ціллю. Він прийшов з ціллю померти за наші гріхи. Він прийшов для того, щоб взяти на себе покарання за наш гріх і померти за це на хресті. Для чого? Для того, щоб кожна людина, яка щиро покається перед Богом за гріха, вірою в Ісуса Христа, вона уникнула покарання за гріх, уникнула пекла і мала вічне життя в Божому царстві. Ось для чого прийшов Ісус Христос. Написано, що оправдовується їм всякий віруючий. Всі згрішили, всі порушили заповіді Божі і всі заслужили покарання. Але Син Божий взяв на себе це покарання, тому кожен грішник, який щиро покається перед Богом і вірить в Ісуса Христа, він буде викуплений на суді Божому, отримає прощення гріхів, уникне пекла і буде мати вічне життя в Божому царстві. Тому зробіть свій вибір. Рано чи пізно кожне земне життя скінчиться. Рано чи пізно кожна нога зробить останній крок по цій землі. І кожне серце, коли зробить останній удар, а далі буде вічність, далі буде суд Божий. На тому суді ти і я будемо або засуджені, або виправдані. І це залежить від того, чи повірив він в Ісуса Христа. Це залежить не від того, що ми заслужили, бо ми всі грішні. Але це залежить від того, чи повірив він в те, що зробив для нас Божий Син на Христі. Ісус Христос, Син Божий. Ми святкуємо Пасху. Ми святкуємо Різдво, ми любимо християнські свята, але чи ми справді віримо Ісусу Христу? Він сказав, каже, віруючий в мене має життя вічне. Це Христос сказав, це Його обіцянка. Це значить, що якщо Христос каже правду, то якщо я вірю в Христа, то я буду мати вічне життя. А Він справді каже правду, і я вірю в це. І я пропоную вам вірити в Ісуса Христа, і віру в Нього отримати вічне життя. Прощення гріхів. Спасіння від пекла і вічне життя в Божому царстві. Нехай Бог благословить вас. Зроби свій вибір. Читайте Євангеліє. Боже вам благословить.